Мир вам! Ось уже наступило 1 травня 2021 року. Перша субота в цьому місяці. Новий день, яскравий. Наступає сонячний ранок. Правда, прохолодний, похолодало в нас. Але ж гарний ранок. І завтра буде зібрання. Завтра йдемо до церкви. В нашій церкві ми згадуємо страждання і смерть Господа Ісуса Христа. Про нього проповідуємо. І вчора я чув розмову братів, які казали: не проповідуй, як треба, що робити, не давай наставлення, а проповідуй Христа. І говори людям про Бога, про Христа. І тому роздумую сьогодні, про що ми проповідуємо. Хтось інший сказав, якийсь знаменитий проповідник, що ми завжди повинні проповідувати, часом це робити словами. Тому роздуми мої сьогодні, про що проповідуємо ми. Нехай Господь допоможе нам завжди проповідувати. Про що наша проповідь? Тобто про що ми говоримо, про що ми звіщаємо іншим? Про Ісуса Христа, про Його смерть і воскресіння, про відкуплення від гріха, чи можливо про щось інше. Нехай Господь дасть мені і вам мудрості, щоб ми проповідували про Христа. Підемо завтра, будемо звіщати про Його смерть. Він сказав: робіть це, аж доки я прийду. І в сьогоднішній суботній день ми десь підемо, ми когось зустрінемо, ми будемо про щось проповідувати. Про що проповідуєш ти? Проповідуй про Христа. Павло писав: ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу, Божу премудрість. Ми проповідуємо того, який скоро прийде, щоб забрати своїх. Бажаю всім прекрасного, благословеного дня. І будемо думати, про що наша проповідь. Рясних вам, Боже, благословіть. Всього самого найкращого. Думай, про що проповідуєш.